Вітаю усіх, хто нас дивиться. Волонтерський рух України – це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії волонтери громадської організації «Схід та Захід єдині». Шестеро представників цієї організації, які знаходяться в одній іншій студії з Тернопільщини, тобто з Заходу, і «Схід» у нас представляє Едуард Хатмулін, який із міста Константинівка Донецької області. Усіх вітаю. Отже, давайте сам перед розповімо про громадську організацію, оскільки вона почала укладатися, наскільки я розумію, ще рік тому, але юридично, як вже ми тепер її назвали, вона появилася нещодавно. Отже, як виникла ідея зорганізуватися в таку групу і, власне, потім назвати її «Схід і Захід єдині»? Будь ласка. Доброго дня, шановні телеглядачі. Почну з першим. Перший наш шлях – це був дуже тернистий шлях. Ми його розпочали більше року тому, ще коли терорист Гіркін знаходився в місті Слов'янську. Перші наші поїздки відповідали такому великому пробігу, як до міста Ізюм. Як воно все починалося? Колись, в 92-му році, мене призвали до лав Національної гвардії України військову частину 1441, та, що була розташована в місті Тернополі, тобі ж на дальньому пляжі за озером. В мене був командиром батальйону, зараз він трагічно загинув на горі Карачун під Слов'янськом, Кульчицький Сергій Петрович, це мій був комбатом. І коли почалася війна, я кажу ці слова, як вони прикро не звучали, але це дійсно війна, це не є АТО, де вбивають наших друзів, вбивають наших побратимів, вбивають наших батьків. Це дійсно війна. І коли це все починалось більше року тому назад, я прийшов до новоствореного батальйону «Тернопіль», котрим керує мій взводний. Це Катрук Володимир Федорович, в нього заступник полковник гвардії Кравчук Вячеслав Васильович. Я сказав: хлопці, я хочу з вами захищати нашу рідну землю, хочу бути поруч. Вони мені відповіли: ти з нами служив півтора року, ти маєш більш знань, ніж кожен боєць в цьому батальйоні «Тернопіль», тому ти будеш виконувати таку функцію, як волонтер. І з того часу, я перша моя поїздка була в місто Ізюм на телевишку, це вже більше року тому, ще коли зведений батальйон, там були Беркута, УБОП, УБОС, коли вони тільки заїхали в це місто, я буквально на протязі 20-30 хвилин прибув за ним. І більше всього я робив десь поїздок 25-26, поки на сході України я не познайомився зі своїм майбутнім другом, побратимом Едуардом Хатмуліним. Ми прийшли до єдиного висновку, що треба об'єднуватися. Треба об'єднуватися, так як він з Донецької області, я з Луганської, ми зразу з ним знайшли спільну мову в цьому об'єднанні. Тобі ж, зробили логістичний центр в місті Константинівка. Чому вибрали саме це місце? Ну, по-перше, він сам родом звідти, а по-друге, воно розташоване, якщо брати по військовій справі, дуже зручно. Тобі ж, всі напрямки, район Пєсок, район Карловки, район Горловки, район ще колишнього нашого міста Дебальцево, Попасна, станиці Луганської, Волновахи. Це такі відстані, де їх можна буквально за півтори-дві години подолати. І виконати всі завдання, ті, що на нас були покладені, і ті завдання, і потреби доставки продуктів харчування, доставка амуніції, і всього-всього того потрібного, що безпосередньо потрібно нашим бійцям на передовій. Чому різниця нашої групи? Наша група займається тільки передовою, тобто першої лінії оборони від нашого загарбника, від нашого ворога Російської Федерації, бо там більше всього є потреба в усьому, починаючи з нижнього білля, форми, берців, амуніції, продуктів харчування, питної води, медикаментів. І ми десь в жовтні місяці вирішили з Едуардом Васильовичем Хатмуліним створити громадську організацію
котра безпосередньо перейшла в волонтерську групу. До нас приєднались наші побратими з Шумщини. Це Канішев Володимир, можна сказати, організатор і глава громадської організації «Каскад». І ми по цей день ми з ними дуже тісно співпрацюємо. Дуже тісно з ними співпрацюємо. Потім з економічної точки зору ми дійшли до того висновку, що потреби доставки малими вантажними засобами, тобі ж бусиками, легковими транспортними засобами, немає потреби. Тому що витрачаються кошти. Наприклад, бус, перевозячий 1,5-2 тонни продуктів харчування і амуніції в обидва кінця, займає десь кошторис, ми складали 8-9 тисяч гривень. Ми вже дійшли до того висновку, що набагато простіше, економніше і зручніше нам взяти велику фуру, загрузити її до 30 тонн і доставити в наш центр, можна сказати, логістичний центр на сході України. Чому так? Пояснюю. Тому що, по-перше, ми цим вантажом ми покриваємо потреби більше як 24 підрозділів наших бійців на сході. По-друге, це набагато зручніше і економічне. Ті самі витрати на пальне, на переїзди, на ночлеги, це ми дуже багато коштів економимо. Якщо брати бус доставки 1,5-2 тонни, він займає десь 8-9 тисяч гривень. А вантажівкою до 30 тонн займає 12-13 тисяч гривень. Порахуйте собі економію. На ці зекономлені кошти ми можемо на майбутнє придбати дуже цікавих речей. Тобі ж, та ж сама форма, ті ж самі берці, ті ж продукти харчування, ті ж медикаменти. І все саме необхідного, що потребують наші бійці. І тому у нас вже через тиждень часу буде наша ювілейна, може я скажу, така поїздка, вже 10-та поїздка вантажним автомобілем. Ну, ми і мілкі перевозки ми не рахуємо те, що ми відправляли, коли нова пошта давала промокоди до 5 тонн, ми то ніколи не рахували, а просто робили ту справу, що нам була поставлена задача, ми її виконували і по сей день ми її виконуємо. Поки йде війна на сході України, ми наших хлопців, наших побратимів, наших батьків, наших синів, ми просто мусимо підтримувати. Ну, далі я передаю слово своєму брату Едуарду Васильовичу. Отже, от маємо таке поєднання, коли громадську організацію засновують представники Заходу і Сходу і в розумінні того, які є потреби. І, наскільки я розумію, ви найкраще володієте інформацією про те, які потреби є у військових, і найоперативніше цю інформацію отримуєте. На сьогодні, коли вже створена громадська організація, ви отримуєте пропозицію від інших волонтерських організацій приєднатися до вашої волонтерської групи? Как бы нет, наша организация объединяет не только патриотов Тернопольщины, скажем там, и Донеччины. В нашу группу входят с Черкас люди, с Киева, со Львова, с Ровно, с Днепропетровска. То есть, будем так говорить, со всей Украины. Из восточной, из западной, из центральной. Как бы мы начали уже все это делать, каждый по-своему, и когда понял, что нужно объединяться, а в объединении только сила. Поэтому возникла такая как бы идея создать группу, создать организацию. Зрозуміло. Будь ласка, Ігор. Ну, я хочу сказати, що тут, бачите, все дуже органічно склалося. І Едуард Хатмулін, колишній десантник, людина, яка мала бойовий досвід, і Василь Конько, який мав теж колосальний досвід служби старшиною спецроти Національної гвардії. Я колись носив курсантські погони, долучився, ми з Василем знайомі з 90-х років. Хлопці, я так зразу ж побачив, коли тільки перші моменти, що вони розуміють те, що потрібно частинам, щоб підтримувати бойову готовність. Чому зразу ж всі свої журналістські знання, вміння переключив на цю? Бо я і раніше їздив із іншими групами волонтерськими, але вже з кінця літа, осінь з Василем. І в цьому є сама
тактика роботи групи. Тому що ми бачимо, що противник серйозний, він робить ці всі гібридні варіанти, він затягує і тому подібне. Тобто нашим військам постійно серйозна підтримка. Державна логістична система, я її не хочу називати логістичною, тому що вона десь застряла між тою тиловим забезпеченням радянських збройних сил і натівською логістичною системою, і вона не працює в тих моментах. Тобто фактично волонтери 30% бюджетних військових поставок, це порахували не я, це військові аташе, я читаю дуже багато видань військових, порахували, що це все на плечах волонтерів. Це і прибори, оптика спеціалізована для підрозділів, це і форма, це і берці і тому подібне. Тобто і фактично в цих хлопцях, в своїх побратимах, я побачив те, що дійсності потрібно напередку. І те, що вони розуміють, як потрібно доїжджати. Тому що скільки наших побратимів вже потрапило в полон волонтерів. Дуже багато по невмінню, по незнанню території. Василь ідеально знає дороги, Едуард, вони ж постійно тримаються, звіряються з картами, тобто пропрацювання маршрутів. Цей момент є дуже важливим, тому що нам всім потрібно готуватися, що противник, він не буде йти на поступки в тому варіанті, і допомогу потрібно нарощувати. Але ми бачимо, що економічний стан отакий, не завжди люди зараз можуть допомагати. Тому доцільність в такому плані роботи, вона очевидна. І тому ми робили її на аналітичні, ми спостерігали, як працюють інші групи. Ми опублікували свою аналітичну статтю і буде продовження. Тобто ми не нав'язуємо нікому свій стиль роботи, свою тактику. Але в цьому ми бачимо, що оце дійсності допомога армії. Я хочу сказати, що на фронтових дорогах, ви бачили, коли от побратими, коли бачать Василя або бачать Едуарда, це ой, брат і тому подібне. І це не тільки наші підрозділи, які вже згадувалися, що це більше 24 підрозділів з'єднань. Це і наші побратими-добровольці з Грузії, з інших частин колишнього СРСР, які включилися, вони розуміють, що це війна не тільки проти України, це проти того всього нового свободомислячого. І ми публікуємо постійно звіти про наші рейди на нашій сторінці «Схід та Захід єдині» в Фейсбуці, відкрите в інших засобах масової інформації. І от коли вони зі своїми національними прапорами, ну я навіть як журналіст, незважаючи на багатослівність і лірику, я не можу це передати. Коли це бачиш? От що я хочу сказати про роботу групи в цьому напрямку. В вашій громадській організації є жінки. Ну, звичайно, що пропорції рівної немає, як часто вимагає цього Європа щодо роботи влади. Але принаймні в нашій студії є. Чи багато жінок, яка їхня роль, що вони організаційно виконують і що на їхніх плечах взагалі в вашій організації покладено? Будь ласка. Вітаю вас, студія, шановні телеглядачі. Насправді важливо, щоб у волонтерському русі приймали участь не лише чоловіки, так, а й жінки. Чому? Тому що якщо чоловіки беруть на себе більше навантаження військового характеру, так, то жінки беруть більш соціально. Наприклад, якщо взяти до уваги, то наша волонтерська жіноча частина нашого руху, так, то взяла на себе більше медичне забезпечення. З самих перших днів, як щойно Василь та інші активісти розпочали свою допомогу нашим бійцям на сході України, ми з перших же днів об'єдналися і почали передавати на схід України такі медикаменти, які потрібні нашим воякам, нашим бійцям, нашим героям. Це медикаменти, як антисептики. Це, якщо в літній період, от потрібно звернути увагу, що ми розуміємо, що це, наприклад, засоби різні, спреї, що від укусів різних комах, так? Це антибіотики, протизапальні засоби, засоби для покращення травлення, так? Зрештою, в наших вояків. То інші різні засоби, які, зрештою, ми почали передавати. Також аптечки, тому що ми розуміємо, що, особливо на початках, забезпечення нашої армії на передовій було надзвичайно низької якості і рівня, так? Зараз вже краще
зараз краще, тому що, по-перше, дуже розвинувся волонтерський рух, ми допомагаємо, і інші волонтери долучаються, так? По-друге, держава вже долучилася, налагодила це, але на сьогоднішній день ми не припиняємо цей рух. Ми надалі продовжуємо забезпечити наших героїв всім необхідним на фронті. Також дуже важливо є те, що ми долучаємося до різних соціальних проєктів. Яким чином? Якраз ми чекаємо 22 дитини, котрі повинні приїхати буквально на днях, можливо, на цих вихідних зараз узгоджується це все організаційне питання. 22 дитини зі Сходу. Це є діти, починаючи десь від 10-12 років і вище. Це діти, котрі найбільше потерпіли від бойових дій на Сході України, Луганська, Донецька область. Це діти, у котрих батьки загинули, десь хто поранений, десь хтось без домівки, або діти, котрі, зрештою, не виїжджали навіть, ми знаємо, за терни своїх областей, дуже багато так на Сході України, таких сімей. І тому ми прагнемо зробити так, щоб ці діти побачили, що Схід та Захід насправді єдині, ми є друзі, ми є побратими, і ми радо їх приймаємо, ми хочемо показати нашу Тернопільщину, повозити по святих місцях. Тобто ви вже склали спеціальну програму для того, щоб вони могли не просто побути в тишині від боїв, умовно кажучи, і десь трішки забутися від свого горя. Але ця програма включає повне ознайомлення із Тернопільщиною, так? Так, чи тільки з Тернопільщиною, чи і в інші області повезете? І Львівщина ще теж долучиться, тому що ми знаємо, що Тернопільщина є надзвичайно красивий і багатий край, так, на різні ліси, різні історичні пам'ятки, замки, тощо, є що показати. А так само ми хочемо показати Львівщину, тому що ми розуміємо, що на Сході України ще все-таки існує така легенда, так, через пропаганду проросійську, що тут якісь нелюди живуть і так далі. Ми хочемо показати, що насправді ми радо вітаємо всіх наших українців Сходу України, ми радо покажемо наші історичні місця, Львівщину, яка є надзвичайно красива, так, і хочемо розширити, зрештою, кругозор цих дітей, щоб вони побачили, що Схід і Захід – ми єдина країна, і ми надзвичайно, ми відрізняємося, можливо, мовою, тому що ми знаємо, що у нас більше українська мова, там російська, але це нас не роз'єднує, це навпаки нас повинно об'єднувати. Тому ось таким рухом, зрештою, наша жіноча частина руху займається. Також ми не забуваємо про те, що нашим бійцям повинні дбати про заміну військового одягу. Літній, весняний сезон – це є літній одяг, зимовий і вже з осені, вже Василь ближче про це розповість, вже йде підготовка нашого руху, підготовкою, то зимку треба до іншого. Тобто ми закликаємо всіх, ми запрошуємо, ми абсолютно відкриті. Ми, зрештою, звертаємося до всіх тернополян. Будь ласка, приєднуйтесь до нашого руху, як жінки та чоловіки. Тому що допомога, ми знаємо, лишньою на сьогоднішній день не буває і не може бути. Ще уточнююче запитання по дітях. Ви фінансуєте їхній приїзд і перебування тут, так? Ваша громадська організація. Ми абсолютно забезпечуємо перебування, доїзд, харчування, екскурсію від А до Я. Тобто від початку до кінця, тобто від моменту, коли діти приїжджають зі своїми рідними. Ні, там буде старші групи, звісно, відповідальні люди будуть з нашої сторони, але це переважно спрямоване на дітей. Дітей, знову ж таки, повторимося, не від 10-12 років, це вже діти, котрі, зрештою, є відповідальніші і розуміють якісь певні рамки, поводження і так далі. Гаразд, дякую. Харчове забезпечення військових. Це є і болюче питання, яке стосується держави, але з іншого боку тут вся країна і волонтери підставили своє плече. І ми бачимо зразки того на столі, в іншій студії, зразки того, що виробляє, наскільки я розумію, ваша волонтерська група. Так? Скажіть, будь ласка, власне, як ви збираєте ці харчі, що виробляєте, як довозити і чи берете, так би мовити, інформацію від військових, що їм конкретно потрібно, чи у вас є просто вже складений список конкретно, що ви везете на передову? Я тут хочу слово передати своєму побратиму, але коротко хочу доповнювати, що коли я з ним познайомився десь місяців тому назад, ми десь тиждень-два один до одного придивлялися, бо я сам зі Сходу. Якщо ви зрозуміли, що деколи в мене проскакують російські слова, але я
Люблю нашу Україну, люблю Тернопільщину. Російська слова є не тільки так, у так. тих, ну, хто хочу надати слово своєму побратиму, але хочу доповнити те, що це люди самі на Шумщині організувалися, дійшли того висновку, що ми краще можемо зробити те, що будуть їсти наші солдати. Будь ласка. Доброго дня. Хочу коротко сказати, як ми познайомились з Василем. Це було місяців 10-12, десь до року часу. Ми зібрали продукти, не знали, що далі з ними робити. І хтось нас познайомив, я вже навіть не пам'ятаю. На сході. Ми зустрілися тоді в Кременці перший раз. Якраз Василь їхав на схід, і ми попросили передати йому декілька іменних нашим землякам посилок, і з того часу нас якби тут зв'язало це, створилася така схема того, що кожен займається своєю роботою, те, що в нього ліпше виходить. Логістикою займається Василь, на місці Едік. Ми, що ми можемо в Шумську, ну, пробували, ну, збирали продукти і передавали нашим землякам, ті, що там на сході. Але купити одне, але якість того, що ти купиш, ну, зовсім не відповідає тим грошам. Вирішили спробувати зробити самі. Це ми закупляли свині, їх били, переробляли, робили тушонки, пробували дуже багато з різними наповнювачами, паштети робили. І технологія тут якби такої конкретної немає. Тобто те, ну, що ви організували, наскільки я розумію, це як серійне виробництво, у вас цілі цехи є, якщо ви так говорите, ну, що закупляли свині і робили тушонки. Це ж не зробити на 10 осіб. Будь ласка. Ну, на сьогоднішній день ми порахувати важко, але можна те, що ми купляємо в самому посуд, це банки літрові, півлітрові. На сьогоднішній день це більше як 24 тисячі банок. Ого. Будь ласка. Я хочу вітаю. Хочу додати Володимира. Почалося це все з давніх так часу, 14-й рік, Майдан. Володя особисто ще почав то доставка тієї провізії продуктів ще на Майдан. І так воно потрошки-потрошки наш гурт почався збільшуватися. З 5-6 7 чоловік зараз виріс, вже десь на Шумську налічується більше 25 чоловік, однодумців, які працюють тільки для того, щоб все-таки забезпечити. Люди не жалкують свого часу, не жалкують своїх сил, просто-напросто прийняли таке рішення. Поки є можливість нам допомогти, значить ми будемо допомагати. Ми руки не опустимо, тому що десь хтось допоможе там, ми мусимо працювати тут. І коли вже склалася ця схема, про яку розповідав пан Василь і пан Едуард, ну, фактично, вона вже в нас налагоджена і діє як одне ціле. Ми мусимо працювати на місці. Ми мусимо забезпечити, щоб було чим завантажити ту машину. І перші проби, Володя сказав, ми почалося все з того, що все-таки наш край багатий, в першу чергу, це сільське господарство. Є дуже багато у нас фермерів небайдужих також, які підтримують, хто чи може. Хто тими самими свиньми, які ми самі били, тобто, хто сільгоспвиробники могли вам дати більше натуральної продукції, так, ніж коштів. І ви тоді задумалися, як це і ми задумалися, як його використати. Те, що можна, зрозуміло, що м'ясо не доставиш, тому що, ну, нема можливості його заморозити або ще щось. Відповідно, треба робити консервацію, треба його законсервувати. Відповідно, треба його зробити, щоб воно дійсно було смачне, щоб воно смакувало і було як наймога практичніше. І от було прийнято рішення робити тушонки такого взірця, як з кашею відразу. Можна використовувати як кашу, це як готовий гарнір вже йде з підливою, так? А можна використовувати як суповий набір. На великий казан дві банки тушонки маєш, чи борщ, чи суп, ти до барабольки додав і все. І бійці вже ситі. Але що, власне, ще й крім того, що крупи передавали так, цукор. Те, що наша земля нам дає, люди допомагають. Ну і дуже багато це місцеві громади, сільські ради. Це допомога людей. Коли вони збирають, приносять з дому все, хто що може. От нас на Шумщині, нас, я не знаю, ну, любе село, любий хутір, я... Просто хто не долучився, вже я не назву, тому що всі працюють і
хто що має, і ті консервації завдяки хлопцям всім попадають до назначення на передову. Так що працюємо і будемо працювати далі в цьому напрямку. Будь ласка. Я хочу сказати, що це вже легенда, їхня тушонка. Я думаю, що ще і Едуард скаже, і Василь. Ну, кашанку їхню в Шумську називають бомбезна. Бомбезна. Хлопці питають, а є та бомбезна кашанка? Тобто зразу, стільки приїхали після того, слава Україні, чи привіт, братимна, чи цей, а чи є та цей, кашанка. І один раз навіть до Едуарда привезли їхню тушонку армійську, і говорить до Едуарда, Ед, а може там є ота така смачна? Ну, така. Тушонка з фасолью, так. Да. Є такий жарт. Хлопці, що до вподоби, то так, в штанах тепло, всі перебояться. Так. Зрозуміло, але ну, ви ще сказали, пане Едуарде, що до вас, ваш логістичний центр, довозять ще цю ж допомогу по дорозі там, будемо умовно говорити, з Західної України, там ще всі міста, які є до конкретно вашого міста Донецької області, так? Так, так. Тобто це дуже великий обсяг роботи і дуже багато людей до цього долучені. На місці як ви все це систематизуєте? Як ви розкладаєте? Де зберігаєте? І потім, ну, я розумію, що це потрібно систематично довозити до військових. І, зрештою, вони часто переміщаються. Тобто ви не можете завести там, маєте багато, завезли і півроку до них не їдете. Тобто тут такий варіант. Ну, у нас, як би, чуть-чуть по-другому построєна схема. Допустим, у нас є підрозділення, як ми називаємо, бешеної бабки з Черкащини, які борщові заправки. Женщины сами в селе тоже собирают все. Мы познакомились, я не помню даже, кто нас познакомил уже по телефону. Я ехал от Василя с Тернопольщины, заехал к ним, познакомился. Как бы начали работать тоже вместе. Ну, для кого, наверное, не секрет, что в основном все волонтеры, люди ну, не бедные, скажем так. Не очень богатые, но не бедные. Да? Потому что все как бы, волонтеры, люди обеспеченные, скажем так. И понимают, что им грозит в случае чего то, что будет на Донбассе, то, что происходит у меня дома. Значит, у меня есть территория определенная, есть склады, которые были бывшие боксы под установку газовой аппаратуры. Мы переоборудовали их под склады. Сейчас завозится все на склады полностью. Когда пришли с Василем ну, к той точке, как говорится, невозврата, будем так говорить, когда нужно объединяться и работать вместе, сели посчитали, как каждый коммерсант, сели посчитали экономические затраты, как Вася уже говорил. Что выходит вот так вот, выходит меньше затрат, на эти суммы можем купить больше того, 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 того. Было принято решение совместными усилиями приобрести бус. У нас есть такой легендарный Балу Т-4. Ребята с Шумска разрисовали его в пиксельку, написали на нем Балу, чтобы он узнавал. Его знают от Волновахи до станицы Луганской. Есть еще одна машина. И мы, бывает, двумя экипажами, когда одним экипажем выезжаем и развозим это все по необходимости. Если открыть мой мобильный телефон или телефон Василя, то у нас идут сначала подразделения все, нумерация полностью, все. И никого не оставляем, как бы, если едем, грузим на 8-10 подразделений. И как я говорю всегда, как Вася говорит, всем по чуть-чуть, чтобы досталось всем. Мы против того, чтобы возить персональные посылки, потому что, к сожалению, волонтерское движение у нас как бы разделилось на волонтеров и на почтальонов. Те люди, которые возят персональные посылки, да, это тоже благое дело, но когда одному человеку даешь, а второго человека нет ничего, как бы, ну, это неправильно, это в корне неправильно. Поэтому, если мы приезжаем, мы раздаем полностью всем, не имея каких-то персоналей в этом плане. Я призывал волонтерские организации, волонтеров отдельных Запорожья, Сровно, с Киева объединяться, как бы, ну, к сожалению, большому каждый тянет это дело на себя. Каждый хочет показать, что он лучше другого, что в данный момент не актуально совершенно. Не нужно меряться, у кого длиннее, у кого толще, как говорится, да? Нужно делать общее дело, и чем мы будем лучше ее делать, тем будет лучше для всех нас, и для наших бойцов в том числе. Як зачасто от вам доводиться возити для хлопців? Ну, как бы я являюсь руководителем предприятия, у которых два. Я не могу бросить все, потому что с этих предприятий я черпаю тоже деньги для помощи, как бы нашей армии. Я фактически езжу через день. День работаю, на работе руковожу предприятием, день езжу ну, по зонам АТО. Ну, через день. Приезжают хлопцы, когда у меня большие завалы.
приезжаю довольно-таки часто. Здесь каждый, который находится в студии, все были у меня, как бы, ну, у меня дома, я считаю, да, потому что моя Донецкая область – это мой дом, да, место, город Константиновка – это мой дом. Все были в тех горячих точках, в которых был я, это и Пески, и Подгорловка, и Станица Луганская, Крымская, Новоташковка, Игорская. Как бы без вопроса все. Ребята тоже приезжают, когда есть возможность, когда приезжают ребята с Тернопольщины, допустим, или с Черкащины, или с Днепропетровска. Я больше уделяю время работе. Они уже знают наши маршруты, знают подразделения. Они просто-напросто уже идут, как бы перекрывают то, что необходимо перекрывать. Ну и традиционно зараз постає питання, що допомоги від людей зараз стало менше, ніж раніше. От як ви виходите з цієї ситуації, враховуючи те, що у вас налагоджена така ціла підприємницька система допомоги і по організації, і по виготовленню, так? Якщо йдеться про тушонки, тобто це, ну, ціла система, це підприємство. Так? І тут, коли є там 500 гривень, це не вирішує питання, коли ви, наскільки я розумію, щоб дешевше, купуєте якомога більше м'яса для того, щоб потім його обробити і зробити. Чуть-чуть не так. Чоловік – существо ізобретательне, на самом деле, да? Если, допустим, раньше ребята с Шумска делали тушенки, у нас как бы изначально начинали чисто мясные, ну, доллар поднялся, мы добавили фасоли. Доллар поднялся, мы добавили гороха, да? Ну, как бы изобретательные. В основном сейчас как бы требуется вода, ну и все остальное, как бы. Но в основном делается сейчас упор в летние периоды на воду у нас. Поэтому газированная минеральная вода – это сейчас необходимо просто бойцам, потому что по нормативам на одного бойца в сутки идет 1,5 литра воды. Я хотел бы посмотреть на какого-то полковника или майора, кто придумал эти нормативы, чтобы он посидел в окопе, в бронежилете, под жару по 30-градусной, 40-градусной, с 1,5 литрами воды. Ну, фактично, також і доповню на це запитання, дам відповідь таку коротку. Прорахували, сіли для себе, зібрались також і прорахували. Десь свинина можна замінити тією самою курятиною. Це теж вирощується, і це нічим не гірше виходить. Спробували, досить таки смачно, хороша курочка, гарно приготована. Вона йде, не, ну, просто-напросто є свої замінники, а виходить дешевше. Ну, а люди... Люди, може, десь зневірилися, але ж повірте. Ну, і фінансово просто... не тільки зневірилися, йдеться про те, що, ну, в країні трошки ситуація складна. Складна і, ситуація. Фінансово люди мають спромогу вже стільки давати, скільки давали раніше. Так, тому що люди фінансово не можуть допомагати. Але повірте, прийде той період, зараз прийде, вже в нас наступив період збирання своїх врожаїв. Так, як я говорив, що все-таки наша область є більш аграрна. Я більше впевнений, що та допомога знову піде більш інтенсивніше. Тому що кожен поділиться тим, що він виросте. Я хочу так само додати. Тут, бачите, в дійсності машина в 30 тонн. Це і титанічна праця. І Василь Конько – це от його вміння, секрети, тому що я близько, я його знаю з 90-х років. Але це я завжди дивуюся, розумієте, як він це все… Ігор, у тебе там інформація, оце ти за це відповідаєш. Я думаю, що він саме найкраще. Я дуже вдячний і церкві, яка нам допомагає, і Українській православній церкві Київського патріархату, Українській греко-католицькій церкві, і автокефальній. Але оце от його підприємність така, козацька вдача, що треба працювати, менше говорити, називати. Він ганяє по всій області, він, ну, я думаю, що він сам скаже. Гаразд, тоді розкажіть, так би мовити, секрети вашої підприємливої натури. Як ви звертаєтеся до людей, особливо до підприємців, сільгоспвиробників, щоб вони систематично вам давали можливість заповнювати цю фуру, скільки ви кажете, тонн? 30 тонн. 29, 25. Моя кола машина. Ну, секрети, звісно, я вам не розповім, бо це моя фішка, як Сергій мій товариш, побратим зараз усміхається, але дещо скажу. Мій комбат, цар своєму небесно, завжди казав, є у нас Національна гвардія, це дійсно ті бійці, котрі багато гарячих точок пройшли. Зараз я ці слова чув від отця Івана, від Гуні, що на даний час в нашій державі є дві національні гвардії. Одна національна гвардія, а друга – це диванна гвардія.
І оцю диванну гвардію треба трохи розігнати. Трохи так їм з бадрячков їх трохи надати, так, щоб вони зрозуміли, що відбувається в нашій країні. В нашій країні йде війна. І коли я з підприємцями спілкуюсь, кажу, брате, в тебе добрий бізнес, в тебе гарний будинок, в тебе гарна машина. А ти задумався, що ти поки не їздиш, поки по наших вулицях ні за танки, ні літають кулі? Ні. Кажу, нема питань. Сідай зі мною, брате, поїдемо, я тобі покажу сафарі. Він так на мене дивиться, а що з собою брати? Я кажу, брате, нічого не бери, у нас там всі є, але візьми тільки два памперси. А він питається, чому два? Кажу, один по-маленькому, один по-большому, кажу. І тоді, може, ти сенс цього життя, ти зрозумієш, що відбувається дійсно там, що за нас гинуть люди. Вони бережуть нас спокій, спокій наших дітей, наш добробут і наше мирне небо. І просто потім ви зрозумієте, ви станете з ніг на голову, а потім, коли прийде в Тернопіль, з голови на ноги. І ви зрозумієте, що відбувається. І яка потреба цей час потрібна там нашим бійцям, котрі знаходяться на сході. Їм там тяжко. Їм ніхто не допомагає. Є багато людей з сіл, є багато людей з многодітних сімей, є багато там бійців-сиріт. Про них ніхто не дбає. Але ж це наші люди, наші українці, наші побратими. Хто їм допоможе, як не ми? Я знаходжу ті слова, щоб люди до нас прислухалися, кажу. Якщо ви нам не вірите, нам не довіряєте, в нас завжди є місце, будь ласка. То, що ми робимо, за кожну копійку, за кожний кілометр пробігу, за кожну банку тушонки, ви можете поїхати, провести з нами. Наша волонтерська група не займається. Приїхали, вирузились і поїхали. Мінімум, якщо ми їдемо на схід, ми там перебуваємо більше тижня. Більше тижня тому, що цей час займається, бо 30 тонн теж треба розвести. Треба розвести, взяти на майбутній рейс замовлення, як я говорю, знати проблеми бійців, що їм треба буде через 2-3 тижні. І потім все, Едуард Васильович там робить логістику на кожен підрозділ. Ми не кажемо, що ми все до тонких мелочей, ми можемо всіх забезпечити. А у нас жорстка організація, дуже така жорстка. Ми як до себе ставимо критично, так і до того бійця. Якщо боєць каже, мені треба берці, каже, нема питань, брату, але ти знімаєш своє, а ми тобі даємо нові. А він каже, та ні, мені на дебель. Кажу, брате, вибач, будь ласка, щоб я зараз не ругався. Підійди, будь ласка, в сторону. І так далі з тими бійцями, що потребують форму, то дуже все жорстко, бо зараз, можна сказати, тяжко. Ну, тяжко всім зараз, але треба то робити. Їм найбільше там тяжче, ніж нам тут. Знаходиться, де нічого не літає і нічого не стріляє, де не чути обстрілів, де діти сміються, а не плачуть і в підвалах сидять по місяцю, по півтора. І ділять буханку хліба на тиждень, на п'ятьох. Саме головне знайти ті слова, щоб переконати людину, щоб вона зрозуміла, що дійсно що відбувається на сході. На сході, дорогі друзі, йде війна, реальна війна йде. Якщо ви згадували, що люди несуть, що можуть зі сіл, у вас є якась розроблена система, ви їздите по селах, чи люди самі вам привозять, ну, звичайні бабці, ну, то це контакт з сільським головою підтримуєте, яким чином це відбувається? Ну, на Шумщині у нас наш побратим, так же саме і голова волонтерської групи «Каскад», він тримає, як я кажу, той кусок городу, тут на Тернопільщині, Тернопіль, десь райони я тримаю. Яка процедура? Розумію, це дуже тяжко, це, ну, для мене дуже соромно, знаєте, під'їжджати до людей, і до бабці, та що в селі, питатися бабця там якусь банку, будь ласка, нашим бійцям передай. Є люди, наші дуже добре знайомі в кожному районі, ми їм ставимо завдання, вони мають своє подвір'я, і ми все організуємо, щоб у нас нема в Тернополі склада, але у нас по всій області є маленькі логістичні центри. І коли ми бачимо, нас обзвонюють, що та нас перевищує 18-20 тонн, ми вже приймаємо рішення, що через 2-3 доби нам треба виїжджати. Чому? Якщо щось не вистачає, ми заїжджаємо на Вишневецьку воду, в Кременець, на Лидіхівську воду, добиваємо цю фуру до 30 тонн водою, повністю заружаємо,
Також церкви нам допомагають з гуманітарною поміччю, зі Словаччини для тих дітей-біженців, для тих дітей-сиріт. Це взуття, одяг, якісь дошкільні там потреби. Ми добиваємо цю фуру, і фура виїжджає на схід. І буквально я її наздоганяю і пригоняю, тому що ми вже дійшли того рівня, що я сідаю в потяг, я вже фуру нашу зустрічаю в місті Константиновці на нашому логістичному центрі. А ще Едуард Васильович веде таку логістику, що ті підрозділи, де в нас вже знають більше місяця-два, вони самі приїжджають на наш логістичний центр і по потребам, у нас затарюються, як то кажуть, беруть ті всі необхідні речі, що їм потрібно, мінімум на тиждень, на два. Більше, бо вони не знають, де хлопці будуть в даний час, або через день, або через два. Чому так? Бо не дай Боже, я кажу, не дай Боже, що сталося, наприклад, в Пєсках був обстріл. Попав снаряд в окоп, де була амуніція і продукти харчування. Все. Хлопці лишилися без їди і без питної води, без одягу. Який вихід? Дзвінок. На протязі півторих-двох годин все необхідне було доставлено. Чому воно має зберігатися тут, на Тернопільщі, якщо воно має бути потрібно там? Щоб вирішити завдання на протязі півторих-двох годин. А ви самі розумієте, поки автомобіль позвонить, поки це все збереться, поки десь знайдуться кошти, це все час. Відповідно, звідти доставляти, де практично все набагато ближче, набагато простіше і надійніше для самих бійців. Ми говорили багато про харчові продукти. Давайте поговоримо, що на сьогодні потребує українське військо, окрім харчових продуктів і питної, і води. Тобто, які це речі на сьогодні? Ну, я почну, але передам зразу ж, я ж говорив на початку. І Едуард Васильович, і Василь Конько прекрасно знають потреби військового, тому що самі проходили серйозну службу колись в Збройних силах в свої молодші роки. А війна, вона потребує кожен день дуже багатьох речей, які зараз нормами речового забезпечення і спорядження, вони просто не передбачені. Одразу запитання, чому так? Ну от я вам можу сказати, чому? Тому що 20 років... Назвіть приклад. Ну, будь ласка, по спеціальному призначенню є в спецназі, допустимо, певні види спорядження і тому подібне. В розвідротах механізованих з'єднань чи, допустимо, піхотних цього немає, тому що все вважалося, ми не будемо воювати і тому подібне. І от в такому обсязі ця розвідрота не повинна забезпечуватися. Тобто, а вже тепер вдогонку до війни починається щось трохи рухатися. А напряму хлопці зв'яжуться з Едуардом Васильовичем і кажуть, потрібно то, потрібно розгрузки такі, потрібно форма така. Тобто, фактично, поки вони отримують це від держави, в такому обсязі, яким і це їм не потрібно. Багато речей потрібно розвідникам. І це і ножі, це і демфера, і вони поглинають шум роботи затвора. Тобто є дуже багато... Війна змінила своє обличчя. Вона стала, бачите, якою гібридною. Суть в тому, що наше Міністерство оборони, воно не робить зараз цього інноваційного революційного стрибка, який потрібен для того, щоб наша армія стала іншою, і вона могла на рівні виступати. Тобто зараз хлопці навчилися, артилерія наша прекрасно працює. Чому її хочуть відсунути глибше на 30 кілометрів? Тобто вона показала під Мар'їнкою 3 червня, що це таке українське інтернет. Тому оці всі нюанси, хто як не колишні десантники і національних гвардії спеціальної роти можуть знати. Я думаю, що Едуард Васильович скаже в цьому напрямку більше. Пане Едуарде, отже, потреби і водночас скажіть, ну, і пан Ігор трішки пояснив, чому, власне, нормами не передбачено. Але з іншого боку, чи ви доносите цю інформацію до представників Міністерства оборони? Ми публікуємо свої статті, звичайно. Для того, щоб вони вносили все ж таки корективи, тому що це неможливо. Все це питаємося десь через Фейсбук, через соціальні сети. Ми поставили, наша організація поставляла і планшети для артилерійської стрільби, яку програмувала армія СОС. Є така, яка ставить програми. І пламегасителі, і ПБС, це прибори бесшумної стрільби. И трехногие, трехногие для ДШК, потому что абсурд, выдается, допустим, пулемет ДШК, подразделение, не дается под него ни станины, ни трехног. Но это бред полный.
З нього стріляти, наскільки розумію, без... Ну, тільки якщо на спині верблюда. Неможливо, тому що сильна віддача. Да. Значить, наша організація була приобретено 3 автомобіля, джипи, які були віддані воїнським нашим підрозділенням. Легше сказати, чого не вистачає, вірніше, чого вистачає, чим чого не вистачає, да? Потребності сумасшедші, тому що під обстрілами постійно частина техніки б'ється. Допустимо, от 4 дні назад був бой в Щасті, обстрілювали, зарили машину у ребят, джипи. Тобто передвигатися на 66-х газонах, випущених в 80-х годах, ну, це просто глупо, да? Іноді той же самий автомобіль спасає життя ребятам. Пламегасителі, повністю всі производять волонтери. Хто передає безвозмездно в помощь армії, які ми часті приобретаємо, часть пламегасителей. Значить, ребята ваші от з Тернополя скопировали повністю ПБС, це прибор безшумної стрільби. Їх було зроблено більше 70 штук і віддано всім підрозділенням. Ну, то есть, как бы нужно понимать, что человек, который стоит на блокпосту и делает из себя Рэмбо, да, который не участвует в боевых действиях, как бы ему это не нужно. У нас подразделения милиции бывают одеты лучше, чем те солдаты, которые стоят на передовой. Нужно берцы, форма, банданы, тактические перчатки, носки, трусы, потому что если блокпост стоит, допустим, у нас же нет сплошной линии обороны, блокпост стоит в поле. Ну, доходило до такого, что мы были под Николаевкой, это недалеко от Волновахи, Единого Троицкая. Сделали ребятам такие мешки специальные, куда они бросали грязные вещи. На следующую, допустим, неделю к ним приезжали, забирали это все, привозили все новое. Ну, хлопцы там, допустим, смеялись, как я одену трусы чьи-то другие постиранные. Говорю, ты их подписывай. Все, мы тебе привезем их обратно. Вот таким образом все происходит. Будь ласка. Ще ми знаємо, що є така істина, так, що не лише матеріальним людина живе, так, а є питання духовні і психологічні. І надзвичайно важливо звернути увагу на те, що на фронті, особливо після проведення боїв, надзвичайно важлива це і психологічна підтримка. Особливо ми звертаємося до психологів, так? Тобто ми розуміємо, що по всіх західних і передових європейських та інших нормативах, що постійно повинні працювати психологи, професійні, фахові, котрі повинні спілкуватися з нашими воїнами. Тому що ми розуміємо, що на передовій не лише кадрові військові, так, воюють, а ще є ті люди, котрі колись у мирному житті були художниками, хтось пісні писав і так далі. І тому перебудувати свою психіку на бойові дії, тримати автомат, це надзвичайно важливий процес і важкий. А друге, це те, коли ти побачиш, що твого, не дай Бог, побратима вже немає в живих, це ще важче. Не говорячи про після полону і так далі. Тому надзвичайно важливо, щоб все-таки ми забезпечували і наша медицина, мабуть, що також пішла нам на зустріч, тому щоб психологи кадрові працювали, спілкувалися з нашими бійцями. Надзвичайно важливо є в медиках необхідність. Особливо ми спілкувалися з Василем нещодавно, так, що надзвичайно потрібні стоматологи. Тому що навіть от Едуард, так, і Василь, вони готові забезпечити приміщенням, виділити кабінет, все, але потрібно, щоб стоматологи приїхали і надавали першу допомогу. Тому що ми розуміємо, що не завжди їжа, не завжди вода відповідає тим правильним нормам. Так? І тому ми розуміємо, що йде руйнація якихось певних і зубів, і так далі. Тому надзвичайно необхідно це така ніби дріб'язкова справа, так? Але вона є надзвичайно важливою. І психологи це в першу чергу. Про це, до речі, найменше сьогодні говорять, але про психологів багато, а от про стоматологів мало. Це справді дуже важливо. І найголовніше, що, наскільки я розумію, військовий не може на тривалий час от поїхати десь лікувати зуби і так далі. А якщо це зробити організовано, десь де він може під'їхати від своєї частини, наприклад, на вашу базу. Приїжджають волонтерські групи, працюють і в Пєсках, і в Одіні. Волонтерські групи з Запорожжя, іменно стоматологи, які займаються цим. Ну, це, як би, скоріше всього, така єдинична практика, чим це... Системно. Але це дуже серйозна робота. І з іншого боку, я розумію, честь і хвала людям, які приїжджають, роблять, ризикують. І ми знаємо, що стоматологія – це не дешево, це теж дуже дорого, і люди це забезпечують. Але, напевно, що ці питання треба ставити, знову ж таки, перед Міністерством оборони. Що вони десь в своїх цих планах вписували,
що є така потреба, щоб на передовій статті працювали висловно якісь машини, які би могли пересуватися, і де звичайно, не обстрілюють, бо щоб техніка не була знищена. І військових збирати до тих машин, щоб вони могли собі полікувати. Тому що ми розуміємо, що можна потерпіти десь там, коли там вдари в руку, так, який період, а зуб, коли сильно болить, то це витримати просто неможливо, а людині ще воювати потрібно. Головна проблема нашої армії – це кадрові воєнні. Хочу додати, от ви кажете, стоматолог недешево. Так, недешево, а людське життя. Просто брати два стоматолога, і хоч вони би дві доби провели там на передовій, або в Пісках, або в Авдіївці, або на Луганську, або на Станиці Луганській. Щоб потім вони приїхали сюди на Тернопілля і сказали, що дешево. Їхні препарати, їхні протезування, або чи життя, зрозуміло. Чи життя. Просто порівняли, щоб вони, що воно нічого не варто. Коли щось втрачаєш, або рідного брата, або, не дай Боже, рідного сина, як наші матері втрачають наших хлопців на сході. До Міністерства оборони взагалі дуже багато питань от, по тих декотрих таких речах. Я хочу зараз акцентувати увагу, розумієте, от боєготовність, вона дуже важлива. Василь Конько, і там от є наш скромний ще один друг, Сергій Чабан. Сергій Чабан, так. В одному з підрозділів вломали ключ. Тобто ключ, який підтягує на БМП, гуски провисають, гусениці, від постійного руху. От Василь забрав сюди, в Тернопіль, і зроблені ці, він сам краще розкаже, тому що це дуже важливо, це техніка. Давайте надамо слово пану Сергію, бо якщо вони були разом, тому що ми ще його не чули. Отже, наскільки я розумію, тут є питання не тільки запчастин, але й необхідних інструментів для ремонту техніки. І це теж ми навіть неодноразово давали оголошення у нас на телебаченні, в стрічці там цілими днями крутилося, що потрібні там елементарні ключі. Ну, ми розуміємо, що от нема ключа, а техніка, можливо, там не, вона і в хорошому стані, але треба її дотягнути, підтягнути, щоб вона працювала. А так вона просто стоїть. І тоді це металобрухт, а не танк, наприклад. Будь ласка. Доброго дня всім. Ну, хочу декілька слів, як я долучився до цієї групи. Волонтерством, в принципі, почав займатися зразу після Майдану, так як знав, що відбувається в країні, що сусід-агресор проявляє до нас. Ну, з Василем був, в принципі, знайомий, знав так по мирному житті людину, на яку можна, в принципі, покластися, як за кам'яною стіною. Це і доказав він, скажімо так, на виїздах. Дуже такий чоловік, він надійний. З ключами, взагалі з інструментами, в принципі, були такі випадки, що люди, хлопці навіть не знали, що є такі ключі. От ми запитували одного разу біля БТРів, там стояли, що за ключі. Ми, каже, навіть не знаємо, що такі от є. Були скручені, з якогось слабкого матеріалу були зроблені. Я тут знайшов, скажімо так, і матеріал, і хлопців, які вміють з тими матеріалами щось зробити. От вони зробили ключі, привезли ми, хлопцям сподобались, вони працюють там, і будемо продовжувати з тими людьми працювати. Тобто волонтери змушені і інструменти виробляти, бо, наскільки розумію, військова техніка специфічна, ще й давня. І, відповідно, зараз не всі інструменти, які сучасні, або вони або не витримують навантаження, або просто не підходять. Якщо волонтерам зашили покупати танки і поставити їх в армію, вони б це робили, повірте мені. Тут бачите такий момент, що фактично ми розуміємо, що якщо цього не робити, а від техніки зараз дуже багато залежить. Від тих же ж БМП, від тих же САУшок і тому подібне. Це війна все-таки, вона гібридна, але вкраплення є в ній кінечного періоду Другої світової війни. Тобто стрільба з закритих позицій артилерійських, ну, тобто йдуть артилерійські дуелі. Швидкі проходи мотобронегруп, тобто десантники сідають в БМП, проскакують до можливих шляхів підступу диверсійно-розвідувальних груп. Тобто техніка працює на великих швидкостях і її йде із носа. Вона старенька, БМПхи там 89-го року, там 85-го і тому подібне. Зрозуміло, що воно і широке збільшення кількості військ
але воно ще не говорить про те, що ці війська, тобто те, що робить наш генеральний штаб, що вони є, оце от бойова лінія, більшість офіцерів з бойовим досвідом розмазані по всіх цих варіантах. Тобто повинен прорив. І тому волонтери, такі як Едуард Хатмулін, Василь Конько, вони прекрасно розуміють, що окрім того речового забезпечення формою, берцями і тому подібне, є ще те важливе, ну просто ці прибори, біноклі, бусолі, якщо ти не побачиш вчасно противника, ти фактично ставиш під удар свій підрозділ. А його по штату не положено, положено один на взвод і тому подібне. Ну от ці речі, вони є дуже важливими. Будь ласка. Якщо можна, вже бачимо, що йде завершення, так? Тому хочеться сказати наступне, що ми всі є підприємці тут. Це не є ми не є волонтери, котрі, наприклад, цього десь навчалися, готувалися і так далі. Це є волонтери. І просто збирають допомогу. Так. Я вас розумію. Чи просто збирають допомогу і тільки з цього, мабуть, хтось і живе, так? Ні, це, наприклад, ми всі є підприємці, всі тут присутні, всі мають якісь певні свої фірми, якісь свої справи. І ми всі, от, даючи відповідь на ваше запитання перед тим, чи люди фінансово виснажилися, чи вони продовжують допомогу, так, продовжують. Якщо ми сьогодні є в цій студії, і я впевнена, що ще багато хто в цю студію не потрапив. Це є ті люди, котрі є підприємці, котрі, можливо, десь із останнього, можливо, не з останнього, але виділяємо, і як можемо, ми допомагаємо, будемо допомагати. І варто сказати, що такий волонтерський рух, мабуть, як в нашій Україні, то ми знаємо, що західні, наприклад, і СМІ, і там політтехнологи, вони такого не бачили. Такого в світі ніде ще аналога не було. Насправді, наша нація є унікальна, ми є всі настільки об'єднані одною ідеєю перемогти, що я впевнена, що ми переможемо. Чому? Тому що, наприклад, тут перед нами лежить тушонка там, з гарніром, так? Це, до речі, тушонка з гарніром, яка не робиться десь в цехах. Це робиться людьми, практично своїми руками і сімейними підрядами, що також варто за це зазначити. Це жінки, це чоловіки, їхні дружини, їхні діти, і кожен, бабці, дідусі, і кожен має свою певну функцію, і кожен, знаєте, як в рекламі бобер боброві передає, і вони от в обгорточку шоколадки збирають. Так само і робиться в нашому волонтерському русі, так само робиться по цілій країні. Тому, мабуть, на позитиві хочеться завжди завершити те, що ми почали. Це те, що якщо в нас є такі воїни, це наша Нацгвардія, це наші військові, які захищають нашу державу, є волонтери, котрі з цією душею, і хто чи може вкладається в цю справу, ми однозначно переможемо нашого ворога. Я думаю, що в цього сумніву ні в кого немає. Ми всі готові, градації жінка-чоловік тут не існує. Тоді ми всі українці, і я впевнена, що ми доб'ємо своєї перемоги. Ще одне слово, якщо можна. Будь ласка, коротка репліка. Все-таки принцип, я думаю, зрозуміли один в нашої групи, в нашого колективу, досить він такий великий, що не словом, а ділом. Можна багато ще розказати, чого потрібно, і що нам потрібно, і що потрібно бійцям на передові. Але треба працювати далі, не опускати руки. І наші справи за нас мають сказати. До речі, а кількісно ваш колектив який? Ой, досить великий. Пане, коли в нас на Шумщині складає більше 25, Едік скаже, скільки в них. У нас по Донецьку більше теж 20 людей. Так що... Я радий, що Тернопіль, Черкащина. Появився побратим Сергій, бо фотографувати він вже в останньому рейді в Пісках, в нього два бойових виходи фотографії, не тільки вже Ігоря Крочика, мені легше стало. Тобто Василь скаже, скільки в Тернополі. Командира спас. Да, ну, Сергію, то можу сказати, його друге таке завдання, і зразу можна доповнити бойове хрещення. З цим побратимом ми два рази попали за один день. Бо я сам також був здивований, що за один день два рази під обстрілами лежати або десь ховатися – це занадто багато. Але він пройшов це випробування, можна на нього покластися. Це дійсно був такий жорстокий обстріл. Охотились, можна сказати, за нами, за волонтерами. Бо є вони і ворог розуміють, що не буде підтримки нашим бійцям, буде тяжче. Але ми не зламаємося, ми будемо йти певними кроками до перемоги. Ще, будь ласка, два слова. І потрібно розуміти, що кажуть в Україні. Так? Є така приказка, що один в полі не воїн, але ми скажемо, що так, ми воїни. Кожен поодиноко, так, але ми об'єднуємося в групи. І інколи важливо, і, мабуть, завжди не так кількість, як все-таки якість виконання, і душею те, що ти робиш, наскільки ти це виконуєш для во блага нашої все-таки нації, наших українців. Слава Україні! Героям слава! Героям слава. Я всім вам дякую за участь у нашій програмі, вам дякую за те, що нас дивилися, і дуже-дуже вам дякую за вашу діяльність.